Охорона. Нікуля Приліпуля і Чарлі в Марлі. Як там наука? Чудово. Ми якраз вдосконалили лазер на турелі. Скажімо просто, у нас усе в кишені. Устриці з електрошоком? Я здогадався? Я забув свою перепустку вдома. Немає перепустки, га? Таке саме було зі мною минулого тижня. Добре, що це я тут охоронець, правда? А ти таки охоронець. Що ж, можеш поїхати і взяти. Я можу тебе вбити. Або піддати процедурі К. Або? Ах, ви ж знаєте, хлопці, що я за вас, так, Ніко? Дякую, чоловіче. Як ти мене назвав? Лабораторія Апертура. Я ж знаю, як тебе звати. Філ Адам Ме... Чарльз? Це моє ім'я. Яка ганьба. Вільгельме Ніколаскі, якому більше до вподоби зватися Ніком. Ми сьогодні йдемо розважитися, ти з нами? Так, $60 на покупки і можу ствердно сказати, що Кріс і Кріс принесуть пиво. Класно, може цього разу мені вдасться розібрати, хто з них хто. Так. Вдалого тобі дня, друже. Пробач, що я забув, як тебе звати, чоловіче. Чоловіче? Це надзвичайно образливо. Звучить, наче тебе віднесено до категорії саме з людини узагальнені. Хіба я не можу з цієї маси якось вирізнятись? Я знаю, як ти називаєш Мола, коли Чарльз не бачить. Сеньор Гуакамолі. А моє ім'я ти хоч спробував запам'ятати? Може б допоміг? Я не знаю його імені. Отакої! Це нормальне явище. Знання імен та встановлення особи входить до твоїх службових обов'язків. Якщо поглянути теоретично, то чим більше ти нас знаєш, тим краще виконуєш свою роботу. Я не запам'ятав того імені, бо не зобов'язаний цього робити. Ось чому кажуть, що в тебе немає друзів. Можливо. Стрілець, молодець! Як почуваєшся після пейнтболу? Непогано. Та думаю, на наступну суботу обійдемося без високоенергетичних напоїв. Гей, побачимося на полі, стрілець, молодець. Ми ж просто жартували. А вже ж ми знаємо, як тебе звати. Стрілець, молодець. Ні? Що за дідько? Гоу, ти куди? Я маю перепустку. А як же я? Гадаю, ти маєш пройти процедуру К. Я колись проходив, то не дуже боляче. Це дуже боляче. Оп, я тобі цього не дозволю. Аго, Волтере! Привіт! Дякую, чоловіче. Брат за брата. Брат за брата. Справді? Ти щойно застрелив мого друга. Я спинив твого друга, для тебе це ніякої різниці. Слухай, я вибачаюся, що не знаю, як тебе звуть. Мені дуже потрібно потрапити до середини, бо мені справді потрібно виграти та... Просто скажи, як тебе звати. Я запам'ятаю. І забудемо про це. Стівен. Стівен. Стіво! Чи навіть Стівенс. Стіворама. Стівен Гокі. Ха-ха-ха! Стівен Гокі. Оце жахіття. Ясно, я нікуди не їду, так? Цього місяця звання найкращої команди у лабораторії отримує... Хто це? А ти як думаєш? Навіть не знаю. Може ми? Він що, був без підгузка? Я його попереджав. Ти ж мене послухав. Маєш якийсь рушник або що? Ні, на жаль. Диви, що я знайшов. Його бейджик. Егей! Глянь на позитивний бік. Принаймні, твій значок знайшовся. Прикладеш собі там щось, друже. На добраніч, Стіве. Добраніч, хлопці. Гарного вам ранку. Ну, хоча б наполовину, як для тебе, Ніку.
Давайте, хлопці. Українською мовою озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play2A.